90 спортсменів різного віку. Всі вони приїхали, аби позмагатися за місце у збірній України. Марія представляє Дніпропетровщину. Вона – майстерка спорту міжнародного класу. У бадмінтоні вже понад 20 років. Каже, тут конкуренція дуже висока, та вона впевнена у своїх силах. Чемпіонат України збирає всіх сильніших бадмінтоністів України. Тренировки проходять обычно два рази в день, 5-6 днів в неділю. Спортсмени змагатимуться в одиночних, парних та змішаних парних категоріях. Учасники на корті, а поряд їхні тренери, котрі підтримують своїх вихованців. Обязательный старт для всех. Отменяются все турниры, отменяются все клубные игры. Все сильнейшие приезжают сюда, потому что звание чемпиона Украины, ну, это важно, это круто, это как бы обязательно. Змагання до 7 листопада. За результатами визначать, хто увійде до складу національної збірної України з бадмінтону. На Дніпропетровщині цим видом спорту займаються понад 2000 хлопців та дівчат. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».